На околицях Миколаєва просто на звалищі знайшли службову документацію військової прокуратури. Папери випадково виявили місцеві жителі. Вони повідомили про це військових та журналістів. Та щойно тему почали обговорювати в ЗМІ, як на полігоні несподівано трапилася пожежа. Хто і чому знищив докази, з'ясовували наші кореспонденти. Цегла, арматура, сантехніка та документи. Колись тут був піщаний кар'єр. Та ось уже 5 років стихійне звалище. Мешканці приватного сектора Миколаєва борються з несанкціонованим скиданням відходів. Кілька днів тому Руслан помітив машину з військовими номерами, яка вивантажувала будівельне сміття. Сусід прийшов, говорить, там куча ламп дневного світу. Вони ж содержать ртуть, сульфіт ртуті, которая загрязняет сильно окружающую среду, их нужно утилизировать. Есть фирма в городе, которая занимается этим. Вот. И я говорю, ну поехали, я говорю, соберем эти лампы, да я их хоть отвезу на утилизацию. Ну заплачу уже из своих. Збираючи лампи, чоловік виявив і службову документацію Миколаївського гарнізону військової прокуратури Південного регіону. Папери розібрали, сфотографували і повернули на місце. Про факт несанкціонованого викидання сміття повідомили у поліцію. Документи лежав пакет вот прямо вот здесь. Зав'язаний хозяйственний пакет поліетиленовий з якогось супермаркету. Я його навіть не розривав, я просто витащив зверху ці документи, вони, ну, там можна було витащити. Посмотрел эту внизу подпись «Военная прокуратура», понял сразу, что такие документы нужно не сжигать, то есть не выбрасывать, а как-то утилизировать. За дивним збігом обставин, саме того дня, коли фото з документами опублікували місцеві ЗМІ, звалище загорілося. У військовій прокуратурі підтвердили, документація справді належить їм. Будь-якої втрати службової документації немає, будь-якої проблематики немає. Це чернетки минулих років. Тільки от чому документи опинилися з будівельним сміттям на несанкціонованому звалищі, хто їх туди відвіз і чому вони згоріли, у військовій прокуратурі пояснити так і не змогли. Це вже не перший такий випадок у Миколаєві. Майже півроку тому у сусідньому мікрорайоні люди знайшли папери з персональними даними службовців місцевої військової частини. Катерина Сирокова, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини телеканал «Інтер», Миколаїв.